Ціна на різні марки палива в Україні підскочила на 10% за останні півтора місяці. Експерти кажуть, ціна на нафту у світі зросла. Фактично вона сягнула рівня лютого минулого року. Елітні марки бензину коштують уже більше, ніж 30 гривень. Середня вартість А95 по Україні вище 27. Це плохо, звісно, але нефть ведь теж отросла, наскільки я знаю, останні... Ну, после Нового года, да, они уже 40 долларов там перевалило. Поэтому это ожидаемо, ничего не сделаем тут. Будет идти вверх, будем платить больше. Євген користується скрапленим газом, але і він подорожчав. Вон газу на 50 гривень подорожав. Стабільності какой-то. Ну, все, в принципі. Неприятно, когда повышается. Протягом минулого року нафтопродукти в Україні та світі дешевшали через низький попит під час карантину. Тепер же ціна на нафту на світовому ринку підскочила ледь не вдвічі. Адже на світових біржах вважають, що найгірше позаду, пояснює фінансист із Лондона. Основні фактори, ну, як вам відомо, це початок вакцинації, тобто з'явилися вакцини, почали їх розподіляти. І плюс було доволі-таки координоване поведення стран-членів ОПЕК. Потому что ну, для них цены в диапазоне 55-60 долларов за баррель намного лучше, чем цены в диапазоне 35-40. То есть это вот откуда мы вышли с октября месяца. Да? То есть на сегодняшний день бренд «Нолу» в Лондоне торгуется, где мы сейчас? По 56-32. Паливо здорожчало і через зростання курсу долара, адже близько 60% нафтопродуктів возиться з-за кордону. Чому говорю о доларах? Оскільки ми крайне существенно зависимо від імпорту, по дистопливу, по жижному газу более чем на 75%, по бензину меньше. Но Украина все равно зависима. Много импортируется нефтепродуктов. Тут зависимость очень прямая. К сожалению, если тренд ценовой на западных биржах продолжится, мы можем ожидать ну, незначительного, но еще повышения цен на украинских заправках. Мы видим, что есть потенциал ще для зростання найближчим часом десь на 1-1,5 гривні за літр. Це стосується бензину дизпального, по автогазу поки що таких очікувань немає. Ситуація більш-менш стабільна, тим більше, що сезон мертвий. Економісти впевнені, зростання цін на паливо неминуче призведе і до подорожчання товарів в магазинах та підвищення вартості проїзду. Утім, щодо останнього, у водіїв маршруток є сумніви. Тому що і так у людей грошей немає. Денег нет у людей, люди безденежны. Поэтому, если поднять, вообще спрос упадет. Геннадій Вівденко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».